Ця історія змушує боятися старості. У 84-річної запоріжанки син відсудив частину квартири, залишивши матір наодинці з тисячними комунальними рахунками. Про судовий процес між матір'ю та єдиною дитиною та байдужість до найрідніших розповість збентежена Маргарита Безбородова. Лідія Михайлівна мешкає сама, хоча має сина, невістку і навіть онука. Родина відмовилась від неї вже давно. Чому, жінка зрозуміти не може, як і не розуміє того, чому ще у 2011 році рідний син відсудив частину спільної квартири. І з тих пір спілкується з матір'ю лише у судових залах. Про будь-яку допомогу мова не йде, пенсіонерка в розпачі. Квартирою тепер володіє спільно з родичами, рахунки сплачує самотужки з власної пенсії. От суд присудив усе нам, да? А щита немає, щоб все я плачу за трьохкомнатну квартиру. І його кубатура, і вся плата йде на мене. Довгий час пенсіонерці навіть не давали субсидію. Майже рік вона добивалась призначення виплат. Хоча ходити і вимагати справедливості у жінки немає ні сил, ні здоров'я. Вік бере своє, болять ноги, і без допомоги інших їй важко навіть вийти з дому. Не так давно здоров'я підвело Лідію Михайлівну. У неї стався напад. Вона втратила свідомість, і навіть в такій ситуації син не залишився поруч з хворою матір'ю. Взагалі не переживав, казав, він ото подивився на мене, коли врачі прийшли, і я без сознання вроді була. Ну, факт, що треба вхажувати, нанімати, ото я наняла жінку, мені прислали, вхажувала вона за мною, тоді я отошла. Замість рідних за Лідією Михайлівною доглядають соціальні служби. Сусіди кажуть, не бачили, щоб син цікавився долею мами. Ну, я не можу сказати, то, що я не бачу, то я не бачила. Давненько бачила, що він приїхав, а так вже давно і не бачу. Голова ОСББ, де вона мешкає, про ситуацію знає, проте нічим допомогти не може. Розділити рахунки можна лише зі згоди співвласника помешкання. Розділення счета нужно в присутствии ее сына тоже, как бы не только по ее желанию, а это если он не хочет, а она хочет, ну я так понимаю, что разобравшись поверхностно опять же в этой ситуации, нужно согласие обоих сторон, чтобы это сделать. Або через суд. Це звичайна практика, наголосив юрист Іван Черкашин. Син Лідії Михайлівни зобов'язаний утримувати свою власність, а саме сплачувати рахунки хоча б за вивіз сміття, утримання будинку та опалення. Ці витрати син повинен нести як співвласник квартири, незалежно від того, чи він там мешкає. Їй потрібно встановити порядок користування цією квартирою. На жаль, це можливо зробити в цій ситуації тільки в суді. Вона зможе поділити на підставі такого рішення суду особовий рахунок в усіх організаціях квартирно експлуатуючих і там, де в теплових мережах щодо опалення, і сплачувати тільки заборгованість по своєму власному особовому рахунку. Більш того, якщо втрачений багато років тому зв'язок між рідними відновити не вдасться, пенсіонерка може звернутися до суду для встановлення щомісячних виплат від сина на її користь, тобто отримувати від нього аліменти. Вона зітхає, за все своє життя не могла уявити, що з єдиною рідною людиною доведеться спілкуватись через адвокатів. І тепер хоче лише справедливості, щоб її не змушували сплачувати чужі рахунки.